Майже 1,5 мільйона гривень надійшло до державного бюджету України за рахунок розмитнення транспортних засобів. Кількість автівок, передбаних громадянами в іншій країні, перевищила 1,5 тисячі. За останні 5 місяців, відколи на законодавчому рівні було відмінено пільгове розмитнення автівок, закарпатські митники оформили 1447 одиниць автотранспорту. Це легкові та вантажні автомобілі, придбаних громадянами за кордоном. Відтак, до держбюджету України скеровано майже 150 мільйонів гривень, перерахованих з повною сплатою митних платежів. З 1 липня набув чинності закон України номер 7418 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо перегляду окремих пільг з оподаткування. Відповідно до нього, імпорт товарів, що ввозиться фізичними особами-підприємцями та юридичними особами, незалежно від системи оподаткування обкладається ввізним митом. А спрощенці першої та третьої групи, які не є платниками ПДВ, знову мають ввозити товари зі сплатою податку на додану вартість. Також ці платежі повернули і на імпорт окремих транспортних засобів, котрі до цього ввозилися громадянами на пільгових умовах. До цього в квітні місяці громадян звільнили від оподаткування ввізним митом, податком на додану вартість та акцизним податком транспортних засобів. Це стосувалося мотоциклів, легкових автомобілів, кузовів до них, причепів, напівпричепів та автівок для перевезення 10 і більше осіб та транспортних засобів, призначених для перевезення вантажу. З 1 липня пільгове розмитнення було скасоване.